Файний ранок продовжується. У студії працює Мирослава Муквич та Влад Сокальський. Незабаром у Тернополі розпочне свою діяльність дитяча медична академія, де навчатимуть маленьких тернополян більше основам медицини, де розширюватимуть їхні знання у цій галузі. Детальніше про цю академію пропонуємо сьогодні поговорити. Поговоримо ми про це саме з гостем, який вже завітав нашу студію. У нас у гостях зараз Слава Пасвіта, керівниця дитячої медичної академії. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну і насамперед, що це за ось такий проект саме сонно-медичної академії, і власника з'явиться в нашому місті? Більше про це розкажіть, будь ласка. Ну, це буде дитяча розвиваюча школа медичного спрямування. І суть цієї академії полягає в тому, щоб навчати дітей поглиблених знань з медицини. Щоб ті діти, які в подальшому прагнуть пов'язати своє життя з медициною, могли переконатися і утвердитися у цьому. А також, щоб більша кількість дітей володіли навичками надання першої медичної допомоги. А звідки взагалі взялася ця ідея? Ідея запозичена з-за кордону. Оскільки в розвинутих країнах світу, таких, наприклад, як США або Великобританія, такі дитячі школи медичного спрямування існують доволі давно і успішно працюють. Ну, а стосовно того, якого віку дітки можуть там навчатися, тобто це вже 6 років, чи це є? Ні? Спочатку от ти маєш навчитися хоча б Іванку, до 5 класу вчитися в такій, в середній школі, а потім ти йдеш в академію, якщо хочеш. Чи з якого віку? Чи є якісь певні класи, можливо, групи? Значить так, коли виникла власне ця ідея, то розглядали, якого віку дітей будемо набирати. Ці школи, про які я вже сказала, які існують за кордоном, деякі набирають дітей, починаючи з 4-річного віку. Ну, тобто, насправді, маленьких дітей. Но ми вирішили, що будемо набирати діток 7-річного віку, і в нас будуть поділені окремі групи. Дітки 7-10 років, 11-14 років, ну і 15-18 років. Це курс вступ у професію вже для тих дітей, хто планує справді поступати на, наприклад, медичний інститут або у медичний коледж. Але коли ми розпочали набір у нашу школу, то почали телефонувати батьки діток 4-6 років, що теж хочуть навчатися в нашій академії. Як ви вважаєте, чи в такому віці реально дитині сприймати цю інформацію, отримувати ці знання? Я вважаю, що так. Ну, кожна дитина, вона є індивідуальна. І діти одного віку, ну, часто бувають різні по рівню свого інтелектуального розвитку. Але починаючи, ну, там, наприклад, з 2-3-річного віку. Хтось з дітей грається машинками, хтось грається там сковорідками, каструльками, а хтось маминим фонедоскопом. І є дітки, які вже починають з маленького віку, саме цікавляться цим, мають до цього схильність або талант. Ну і окрім того, дитячий мозок працює таким чином, що кожного дня створюється сотні тисяч нових нейронних зв'язків на основі отриманих знань. І дитина може засвоювати знання з будь-яких галузей. І тут основний підхід має бути, що рівень складності цих знань має відповідати віковій категорії дитини, але дитині цікаво все. От мені цікаво, це буде щось додаткове для дітей, чи вони зможуть там повноцінно навчатися, там будуть різні предмети, чи ні? Діти навчаються в школі і додатково ходять ще в цю академію. Чи вони зможуть вже всі предмети освоювати? Ні, це буде додатково. Це так, суто з поглибленим вивченням медицини. А які саме будуть предмети, які галузі медицини будуть охоплюватися? Зокрема, про майстер-класи, про тренінги, які будуть відбуватися. Так, ну ми розпочинаємо, всі групи розпочинають курс вивчення з анатомії і фізіології тіла людини, а далі будуть вивчатися такі курси, як основи стоматології, основи терапії, травматології, хірургії, інфектології, але адаптовані до різних вікових категорій дітей. Також обов'язково основи першої медичної допомоги, основи медичних знань. І ми плануємо проводити майстер-класи, ну, зокрема, з різних навичок надання першої медичної допомоги, з основ гігієни і здоров'я, а також у школах для різних класів, і будемо запрошувати дітей до нас. А як загалом потрапити в цю академію? Потрібно де шукати інформацію? В нас є офіційна сторінка в мережі Facebook, дитяча медична академія Оптіма, а знаходимося ми на даний час за адресою Лесі Українки 4А. От там будуть проходити заняття. Далі, якщо буде більше набір, більша кількість груп, можливо, з'явиться ще якась додаткова адреса. А скільки часу будуть дітки навчатися, коли вони зможуть завершити цю академію, закінчити? Випускний, коли у них буде. Ну,
тут також ми думали, як це правильно зробити, і навчання буде поділено на окремі тематичні блоки і окремі курси. Ну, наприклад, дітки молодшого шкільного віку, вони зможуть навчатися протягом всіх 3 років навчання в молодшій школі. І от зараз ми розпочинаємо курс, він буде тривати з лютого, включно по травень, 4 місяці. І по закінченню цього курсу діти отримують сертифікат, в якому буде вказано перелік тем і годин, і дисциплін, які вони вивчили. І з наступного навчального року, починаючи з вересня, вони зможуть продовжити, вивчаючи нові теми. А стосовно того, що за спеціалісти будуть викладати ці предмети, хто буде спікерами на майстер-класах і так далі? Так, ну, ми тільки починаємо, це такий пілотний проект, і цей проект розробила я, тематичний план, методичні розробки і посібники для занять у цій школі, тому в перших групах першого набору буду викладати я. Скажу про себе, що я працюю останніх 15 років викладачем в медичному коледжі, я викладаю клінічні дисципліни, я є викладачем-методистом, викладачем вищої категорії, зараз пишу наукову роботу з педагогічних наук. Якщо в нас збільшиться кількість учнів і більше буде бажаючих, звичайно, ми будемо залучати викладачів, медиків також для занять. А от коли саме дітки будуть завершувати цю академію, що це їм дасться при вступі у виші, а саме вже у медичні університети? Ну, на даний час, оскільки, кажу, проект новий, в нас немає налагоджена співпраця з медичними вузами, на даний час це поки що дітки зможуть переконатися, підходить їм медицина чи ні. Тому що та дуже часто буває така ситуація, що це бажання батьків. І дитина починає навчатися в медичному вузі і розуміє, що вибір зроблений неправильно. Але знову ж таки, це дуже класна ініціатива, дуже хороший проект, тому що для себе це корисно знати. Навіть якщо ти не будеш медиком у майбутньому, це для себе потрібно. Я би навіть пішов би спеціалістом. Приходьте, візьмемо. Так, до речі, а чому саме діти? Бо я знаю, що велика кількість і дорослих зараз не володіє такими основами медицини. Чи не плануєте розширювати згодом свою діяльність? Насправді, так, це проблема нашого суспільства, що дорослі люди, на жаль, не володіють навичками навіть самого простого надання медичної допомоги. Але чому ми обрали категорію дітей? Тому що діти допитливі, цікаві і вони прагнуть нових знань. На жаль, про більшість дорослих цього не можна сказати. Але якщо в нас будуть дорослі, які схочуть прослухати якийсь тренінг чи майстер-клас, надання першої медичної допомоги, звичайно, що ми будемо це проводити. І в нас, власне, є така ініціатива, що ми плануємо хоча б раз в місяць проводити таке заняття, куди будемо запрошувати усіх бажаючих. І будуть теми різні, наприклад, надання першої медичної допомоги чи просто якась тема з медицини. Це безкоштовно буде? Так, звичайно. І ми будемо повідомляти на нашій сторінці в Фейсбуці час, місце проведення попередньо, щоб люди змогли записатися. Скільки вже охочих, насправді, там, з батьків, які до вас телефонували, писали саме на ваші сторінки в соціальних мережах, які готові віддати своїх дітей саме в цю академію. Скільки вже дітей назбиралося? На даний час ми набрали групу дітей молодшого шкільного віку, середнього шкільного віку, групу для вступ у професію, тобто старшого шкільного віку. Ну і зараз набирається група оцих маленьких дітей 4-6 років, є бажаючі. А коли, власне, розпочнуться вже заняття? Ну, ми плануємо розпочати в лютому, але я не можу сказати точну дату, тому що коли будуть сформовані групи, остаточні списки, узгоджений графік занять, тоді ми розпочнемо. А чи є в Україні вже подібні заклади? Тому що ви кажете, що ви орієнтувалися на закордонні, на європейські. В Україні я цікавилася, таких подібних закладів немає. Є заклади, де здійснюють підготовку випускних дітей випускних класів до вступу в медичні вузи. Але медичної школи, яка б готувала дітей, починаючи з молодшого шкільного віку, в Україні на даний час немає. Я так розумію, що буде не тільки теорія, але й багато практики. Як це все буде відбуватися? Так, звичайно. Ну, в першу чергу, якщо говорити про основи першої медичної допомоги, то це тільки практичні заняття. І дітки будуть вчитися надавати першу медичну допомогу один на одному і на фантомах. І якщо говорити, наприклад, про діток молодшого шкільного віку, то заняття будуть проходити на більш такій ігровій формі. І, наприклад, заняття з анатомії, вони будуть виготовляти самостійно анатомічні моделі і перевіряти принцип роботи органів і систем. А лише діти з Тернополя можуть реєструватися, чи можуть і діти з районів, з області? Ну, були дзвінки з міст інших, не тільки з Тернополя. І якщо в якомусь місті набереться група дітей, які схочуть вивчати медицину, то, звичайно, що ми зробимо... Будемо розширятися. Так, будемо розширятися, звичайно. Отож, на завершення, яким чином можна зареєструватися, зателефонувати вам, знайти вас і про це детальніше? Значить, в
в Фейсбуці, на нашій офіційній сторінці дитяча медична академія «Оптіма». І вказані контактні телефони, по них можна телефонувати, і ми записуємо. Також можна написати в месенджер, залишити своє повідомлення, ну і таким чином. А чи є якась обмежена кількість вихованців? Ні, немає. Тобто, якщо ми візьмемо всіх бажаючих, просто якщо в нас буде більше кількість груп, то залучимо ще інших викладачів. Є і дівчатка, і хлопці? Так, звичайно. Чи когось, можливо, більше? Більше дівчат. Дівчат більше. Нічого, я прийду, будемо поруч. Як особисто ви вважаєте, коли варто розпочинати розповідати дітям про медицину, про здоров'я, розказувати більше про цю галузь? З самого раннього віку, як тільки дитина починає це сприймати. Тому що насправді тут дуже багато питань. От дитина в якому віці починає чистити зубки? Дехто каже, що з 2 років. А по правилах вважається, що дитина повинна починати чистити зубки тоді, коли в неї з'являється перший зубчик. Ну, це один. Так, але це будуть робити, звичайно, ще спочатку батьки. Але по мірі того, як дитина росте, дитина хоче знати, для чого робити це, для чого робити інше. І потрібно пояснити, для чого чистити зуби, для чого вмити руки і так далі. І це вже є основи гігієни, основи стоматології, основи медицини. Тому ніколи не рано. Ось ви кажете, що основним спікером, вчителем, наставником будете ви. Але ось кажете, що в майбутньому плануєте проводити майстер-класи, залучати інших спеціалістів. Так. Що це будуть саме за спеціалісти і які це будуть майстер-класи? Про що йтиметься? Це будуть медики, лікарі, фельдшери, медичні сестри, які будуть проводити заняття на різні медичні Тобто у вас є така база ваших колег, знайомих, які можуть долучитися. Як взагалі реагують ваші знайомі, ваші колеги на таку ініціативу? Ну, насправді всі підтримують і хвалять таку ініціативу, телефонують знайомі, що це дуже класна ідея, дуже добре, що таке придумали, тому що насправді багато діток цікавляться медициною і просто багато батьків розуміють важливість того, що дитина повинна знати про своє власне тіло, повинна знати основи першої медичної допомоги, це дійсно важливо. Ось ви згадували про те, що ви керувалися закордонним досвідом. Розкажіть, як там все відбувається? І, зокрема, можливо, в якій країні це найяскравіше проявляється? Ну, от, власне, така є школа в Сполучених Штатах Америки. В ній навчаються дітки, починаючи з 4 років. В них навчання поділено трошечки іншим чином. В них є окремі курси. Наприклад, курс молодий лікар, курс медична сестра, курс ветеринар, ну і от таким чином. Теж практичні заняття, але вони більше орієнтовані на те, що в них заняття відбувається в літній час, тобто це по типу літнього табору. Ну так. Ми вже чекаємо ось того, от знаємо, от ви розповіли нам, що є вже в Сполучених Штатах Америки, а згодом чекаємо на інтерв'ю десь в Італії, десь, ну так, італійський лікар, і буде розказати, ну, перейняли такий досвід з Тернополя, Україна, от, там все круто. Мені ще цікаво, знаєте, який нюанс? Зазвичай старші люди, вони можуть сконцентруватися, бути уважними, а як будете, як плануєте з дітьми наводити контакт, налагоджувати, тому що іноді вони можуть бути розсіяними, не сильно уважними? Ну, якщо дітям цікаво буде, то вони будуть зосереджені. Ну, і для дитини основне, щоб вона не виконувала одне і те саме завдання, тривалий час підряд. Тобто постійно потрібно переключати, і заняття будуть розплановані таким чином, що кожних там 10-15 хвилин дітки будуть виконувати щось інше. Ну, і я сподіваюся, що їм буде цікаво. Ми вам дякуємо. Дякуємо за те, що завітали в студію «Файна ранку». Дякуємо, що розповіли про проєкт, саме який згодом з'явиться в нашому місті, реалізується саме про медичну академію для діток. У нас у гостях Славопас Віта, керівниця дитячої медичної академії. Бажаємо вам хорошого та вдалого дня. Дякую.